Антонова Стрит. Шановні пасажири, образів злучення повітряної тюрми, просимо вас зберегти з транспортного засобу на найближчі закриті і негайно послідувати укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленням та не ігноруйте сигнал. Мужський диспетчер в остановці. А мужський диспетчер тільки на тролейбусі. Я слышав. Слышав, проводив мужський диспетчер на остановці. Ладно, еду на занятия.